І від далекого історичного минулого перенесемося до реалій сьогодення. Українців цієї зими лякають низькими температурами на вулиці, а через економію газу і постійні відключення електроенергії – в оселях. Наскільки правдивими є прогнози, розбиралися наші журналісти. Українці активно готуються до лютої зими, але кліматологи та метеорологи заспокоюють. Зима обіцяє навпаки бути ще теплішою, ніж у попередні роки, розповідає начальник відділу метеорологічних прогнозів Українського гідрометцентру Владислав Білик. Зараз рахунками зима в цілому буде майже такою, як і раніше. Існує така кліматична норма, тобто якась опосередкована зима розрахована за 30 років. Тобто ця зима буде відрізнятися від цієї середньої норми, на 1-2 градуса вище. За результатами аналізу температурних показників за останні десятиліття, синоптики дійшли висновків, що ймовірність тривалих холодів у зимовий період в Україні є мінімальним. Але цілком можливі короткочасні похолодання тривалістю максимум до 5 діб. Керівниця відділу клімату Центру екологічних ініціатив Євгенія Засядько розповіла, що з кожним роком наша країна наближається до м'якої європейської зими. Показовою стала минула зима. Тоді лише в лютому на тривалий час панували значні морози. Цієї зими, наприклад, теж, скоріш за все, у нас не буде там сильних морозів, які там були 10 років тому. У нас, в принципі, зараз всі зими досить м'якіші, такі як в Європі раніше були. Також у нас за останні роки не було сильного снігу, снігових опадів. Тож, в принципі, це показує те, що у нас зима стає більш м'якішою. Попри відносно м'яку зиму, опалювальний сезон цього року буде найсуворішим і найскладнішим, кажуть в Міністерстві енергетики. Хоча на сьогодні газу для того, аби зима пройшла без особливих проблем, має вистачити. Я вважаю, що цих запасів цілком вистачить, адже у нас цього року на 40% скоротяться витрати газу через зупинку промислових підприємств та зменшення кількості споживачів газу. Але все ж таки, у разі сильних холодів узимку, нашій країні може знадобитися додаткова закупівля блакитного палива. У Державному фонді енергоефективності закликають людей утеплити себе та свої домівки самотужки, адже попри постійні обстріли з боку РФ, робота наших ТЕС та ТЕЦ під постійною загрозою. Перше, що потрібно, це зрозуміти, що буде дещо холодніше, не критичних 18-16 градусів всередині приміщення, тому потрібно, перше, це вжити заходів, які стосуються покращення системи опалення всередині квартир, тобто зробити якісь прості речі, промивання, відсунути зайві речі, зайві меблі від приладів опалення. І друге, що потрібно, це для всіх мешканців багатоквартирних будинків, потрібно зрозуміти, що необхідні спільні дії. За даними Держстату, після початку опалювального сезону витрати українців за комунальні послуги збільшаться на 80%. Тому за опалення, відповідно, ми сплачуватимемо більше, ніж торік. Вікторія Бєлік, новини «Правда тут».